Під час сильних дощів на вулиці Старокостянтинівське шосе, що у Хмельницькому, вода підтоплює під'їзди, підвали та навіть квартири на першому поверсі, розповідає голова ОСББ будинків на вулиці Старокостянтинівське шосе 5/4 Володимир Нарожний. На сьогоднішній день нас постійно підтоплює. На протязі 2 років ми неодноразово зверталися до міста з листами, з проханням, зверталися до забудовника, але наша проблема не вирішується. Після сильних опадів вода заливає нашу прибудинкову територію, заливає обідний канал і частково підтоплює наші будинки. Володимир Нарожний додає, територію будинку підтоплює навіть при незначному дощі. Проблема не тільки в тому, що, наприклад, не стікає сіяна каналізація, а питання в тому, що її немає куди стікати. Той канал наявний, який є на сьогоднішній день біля нашого будинку, він переповнений. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Віталій Гурський пояснює, така проблема виникла в першу чергу через планування міста. Значна частина заселеного міста знаходиться в низменній частині, в низовині. Ми мусимо терпіти у той період, поки не зійде вода, не стече вона з річок, не понесе рівень, тоді витікає з труб і забирається з всіх вулиць. Більше підтоплень стало із масовою забудовою Хмельницького переку. Та ж сама вулиця Зарічанська, яка сприймає води з цього масиву, від проспекту Міра починаючи до вулиці Зарічанської, йде забудова, що раніше менше забудована була, це все весь той масив. Частина води уходила ґрунт. Аби вирішити щорічну проблему із затопленням вулиць у Хмельницькому, потрібно будувати новий колектор. Потрібно будувати новий колектор великого діаметра, десь не менше 1,5 або 2 колектора по 1,5 метра. Для того, щоб всі ці води сприйняти, потрібно і будувати очисні споруди, тому що дуже великий поток води йде, несе на мулі, і все це попадає в наші річки. Андрій Гумен і Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.